Декомунізація по-народному. В центрі Дніпропетровська знесли пам'ятник тому, на честь кого це місто було названо більшовиками. Радянський діяч, революціонер Микола Петровський – один з ініціаторів організації Голодомору 32-33 років. Знести монумент людині, яка причетна до смертей мільйонів українців, в Дніпрі вимагали давно, але місцева влада не поспішала. І от в день пам'яті героїв Крут на барикади, точніше на постамент Григорію Петровському, покликав нардеп Андрій Денисенко. Ну, а починалося все ось так. Це темна людина, його треба валити вночі. Питання є? Є у когось болгарка чи ні? Ну, болгарок і тросів у активістів спочатку не знайшлося, а комунальні служби допомагати в поваленні пам'ятника не поспішали, бо рішення міської влади на те не було. І ось які дискусії відбувалися в натовпі. Зараз послухаємо. То совершенно понятно, что памятник здесь не нужен, и он здесь стоять не будет. Это однозначно. Просто я предлагаю сделать это сразу после первой сессии. На сессии этот вопрос поднять. Если депутаты его поддержат, тогда сделать это цивилизованным способом, то есть демонтировать само основание, аккуратно его погрузить и вывести в какое-то там определенное место. Где они были до этого времени? Почему они не выходили на связь с народом? Есть соответствующие службы. Они не хотят, дальше видно. Их же приглашали, это же не собрались с поля ветер люди. Я ждал об этом еще несколько дней назад. Ну, врешті активісти почали самі боротися з Петровським. Утім, болгарку революціонера так просто не візьмеш. Врешті вирішальну роль зіграло те, що пам'ятник знаходиться фактично над станцією метро. І аби, не дай Боже, не завалити її монументом, мерія Дніпропетровська вирішила таки пригнати крас. І ось активісти натягнули троси, і пам'ятник Петровському ось так досить акуратно звалили з монумента. Куди далі подінуть монумент, наразі вирішують. Дніпропетровські історики пропонують створити парк комуністичного минулого, адже на батьківщині самого Брежнєва пам'яток цього минулого, як ніде, багато. Ну, а тим часом за несанкціоноване знесення Петровського дніпропетровська поліція відкрила кримінальне провадження. Активістам загрожує до 3 років в'язниці. А от в столиці Молдови увесь тиждень, попри загрози арештів, тривали протести. Проросійські сили об'єдналися з проєвропейськими заради того, аби скинути уряд мільйонера Плахотнюка. Мітингарі вимагають дострокових парламентських виборів та розпуску парламенту. Влада продовжує мітингарів ігнорувати. Яка знайома картина. Чим вона загрожує нашій сусідці і кому це вигідно, з Кишинева повернулася Тетяна Штан. Штурм парламенту. Блокування доріг. Та ультиматуми владі. Протести у Молдові тривають вже рік. 90% населення не довіряють парламенту, не довіряють правительству, не довіряють президенту, не довіряють політичним партіям. Але тепер до молдаван все активніше приєднується зовнішній гравець. У мене лично складається мнення, що Росія вперше вирішила створити з Молдови полігон для цвітних революцій. Зроблено в Росії. У 2014-му в Молдові до влади прийшла проєвропейська більшість. І країна підписала із Євросоюзом економічний договір. Втім, на цьому все і спинилося. Вмість того, щоб продвигати реформи в економіці, уменьшати рівень корупції, реформувати правосуддя, увы, у нас оказались проблемы коррумпированные политики, и элита не оправдала надежд электората. Останньою краплею народного терпіння став мільярд доларів, який зник із країни. Для такої маленької країни це дуже багато. Це дуже багато. Це одразу ж привело до падіння національної валюти приблизно процентів на 30-35. В афері брали участь 3 банки. 2 дрібних, від них нині і вивісок не лишилося.
і найбільший в Молдові. Це банк Деекономі, колишній Ощадбанк Радянського Союзу. Саме тут здійснювалися всі соцвиплати, проводилися комунальні платежі. Нині ця структура в стадії ліквідації. Країною прокотилися три гучні арешти. Просто в стінах парламенту затримали прем'єр-міністра Влада Філата. Під варту також взяли його племінника та молдавського бізнесмена Ілана Шора, чоловіка російської співачки Жасмін. Саме він очолював управління банку Деекономі. Згодом його відпустять, і він розкаже, як грабували банк. От, наприклад, під залог цього полурозрушеного здання був видан кредит в 4 мільйони євро. А от під цей враг хтось отримав кредит на 1,25 мільйонів євро. Знаєте, що произошло з цими фірмами в итоге? Вони об'явили себе банкротом. Розслідування покаже, про все це знали і мовчали всі очільники владних структур, в реальному часі слідкуючи, як із Молдови витікають гроші. Кришування всієї цієї операції проводилось на самому високому політичному рівні. Гроші пропали, винних, навіть тих, кого знайшли, так і не покарали. Хіба що прем'єр Філат та його племінник досі в СІЗО. Нацбанк продовжує очолювати той же голова, тільки з приставкою ВО, виконуючи обов'язки. Пройшло вже більше року, і вони пройшли і ще з десяток офшорів. І чим далі затягується розслідування цього хищення, тим менше шансів на те, що ці гроші зможуть бути повернені в Республіку Молдова. Після арешту прем'єр-міністра Влада Філата частина депутатів із його ліберальної партії перейшла під крило демократичної партії Влада Плахотнюка. Потім те саме зробили 14 комуністів. Тим самим забезпечили Плахотнюку більшість для обрання нового парламенту та прем'єра. Ці 14, так сказати, вийшли із фракції комуністів в результаті шантажа і в результаті підкупу. Судебна система знаходиться під контролем, генпрокурор теж під контролем Демпартії, Національний антикорупційний центр, фактично все государство. Включая масс-медіа, 80% із якої принадлежить тому ж персонажу, який зветься Володимир Плахотнюк. Аби зупинити голосування за новий уряд на чолі із Павлом Філіпом, якого також пов'язують із Плахотнюком, мітингарі пішли на штурм парламенту. Але депутати потайки покинули приміщення. І на ранок в руках одного олігарха опинилася чи не вся влада в країні. Уряд та прем'єра вночі вони таки обрали. Це ще більше обурило людей. Масовий гнів очолили проросійські політики. Ренато Усатий, Ігор Додон. Єдиний проєвропейський політик Андрій Нестасе, очільник громадської платформи «Да». Лідери опозиції, в частності лідер партії соціалістів Додон, лідер нашої партії, одновременно виїхали в Росію, одновременно там зустрічались з різними представителями, одновременно оттуда призивали вийти на акції протесту. Свого проросійського духу ніхто з них не приховує. Просто кожен до влади йшов своїм шляхом. Соціаліст Ігор Додон навіть на передвиборчих плакатах розмістив фото із Путіним. А свою зустріч із президентом РФ не раз в подробицях описував ЗМІ. Встреча була, дуже хороша встреча. Ренато Усатий на політичній сцені Молдови вперше винирнув на виборах 2014-го. Разом із Григорієм Лепсом, Софією Ротару та Стасом Михайловим. Вони ніби делегують різні напрямки. Ігор Додон наполягає на розриві економічного союзу із Європою і підписанні контракту із Євразійським союзом. Ренато Усатий за мирний баланс. Моя мечта, щоб Молдавія не була ні європейська, ні руська. Моя мечта, щоб Молдавія була площадкою, на которой Запад с Востоком взаимодействует в экономическом плане. Они устраивают полигон, где меряются, кто сильнее. Але політологи в цьому бачать лише нову тактику впливу Кремля на політику Молдови. Опыт України показал, что нельзя только выступать с проросійськими лозунгами, что должны быть и другие лозунги. И поэтому одну нишу как бы занимает Додон с таким ярко выраженным пророссийской, а в другую нишу перебрасывается Усатый. Хотя как бы хозяева у них хозяин один.
Необхідну кількість голосів тут завжди допоможе зібрати підконтрольне Кремлю Придністров'я. Не исключаю, что во время выборов это произойдет. Москва даст команду Приднестровью присоединяться сюда, помочь на выборах. Ренато Усатий уже навіть обрав для себе прийнятну модель політики. Такий собі аватар Лукашенка. Модель такая, как Лукашенко 2, она обязательно нужна Молдавии как минимум на 4 года, потому что вырывать эти корни коррупции, которые появились более 20 лет назад с момента, как Молдавия стала независимой, значит, можно вырывать только жесткими методами. У разі, якщо Кишинів не піде на поступки, політологи не виключають навіть донбаського сценарію. В регіонах, де партії Додона та Усато набрали найбільше голосів. Я не исключаю, що, може бути, предприйнято такий решение, там, допустим, если не удастся взять власть в Кишиневе, взять, объявить об какой-то там самостоятельности Бельцы или Гагаузии. Украинским досвідом не лякають молдаван и провладні СМІ. Тож на останній мітинг люди пришли із білими хризантемами, символом мирної революції. Ми мирные люди, мы пришли на протест за досрочные выборы, а не так, как нам говорят, что мы пришли на кровопролитие, поэтому мы с цветами, а не с автоматами. Але лідери потроху готують натовп до радикальніших дій, натякаючи на значний електорат в регіонах. Я не исключаю, что мы со следующей недели перейдем в более активную фазу действий, которые будут заключаться в гражданском неповиновении и в, не исключаю, блокирование разных дорог. Сегодня есть мэры городов, например, наша партия заняла первое место на местных выборах по количеству городов. Да? То есть наши мэры в 13 городах Молдовы. На наступне пленарне засідання лідери опозиції закликали прийти із білими хризантемами і вже більше не покидати площі, аж доки не виконають всіх вимог. Тетяна Штан, «Факти тижня».